не готові? Ви всі готові? Бій! Перва готова, хто швидше. А можна кидати ножку? Ні. Один-один синій. Ну, можна, але очки вже набрані, та, набрані очки обнуляються, тому що це втрата ножа, вважається. Один, а що, наприклад, ти кинув і піймав? Ну, це фантастика, ти ж розумієш. Один червоний! Один синій, один червоний! Взагалі, кидатися ножами – це фігня. Не сюди кіхашу кидати. Ні, ну це треба, розумієш, мати з собою, я маю на увазі на спортивні змагання, звичайно ж, мати з собою перевіз цих ножів. До того ж, за методикою, вони у нас холодні. Стоп! Всі метальні холодні, апріорі. Тому носити їх не можна. Один синій! Стоп!